колектор перебуває на глибині майже 7 метрів. Нормально обслуговувати, ремонтувати на такій глибині його дуже і дуже проблематично. Це не єдина аварійна ділянка, а він і далі буде обвалюватися через вулицю Шевченка. З понеділка ми на вулиці Шевченка пустимо рух транспорту, але він буде неповноцінним. Транспорт буде рухатися тільки на половину всієї ширини дороги. Інша половина буде в ремонті. Цей ремонт буде дуже довготривалий, адже повністю нормально відремонтувати цей колектор наземним способом, відкритим методом розриття неможливо. Буде виконана заміна колектора за допомогою горизонтального буріння. Що це означає? Будуть викопані величезні ями 7 метрів глибиною. В тих ямах буде встановлена бурова установка, яка на цій глибині просверлить отвір, в який буде протягнуту нову трубу поліетиленову, яка замінить цей старий колектор. Тривалість робіт буде доволі довга, і підготовка до робіт також трішки часу займе.